По 58 тисяч гривень отримають власники 363 приватних будинків, які були пошкоджені внаслідок масованих обстрілів Запоріжжя КАБами. Таке рішення ухвалили депутати міськради на позачерговій сесії, виділивши на це з міського бюджету майже 21 мільйон 200 тисяч гривень. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, разову матеріальну допомогу містяни отримуватимуть на ремонт понівечених покрівель. Десь це буде достатньо, десь це буде недостатньо, але це буде реально можливість хоча б просто створити умови для житла і для проживання. По-перше, в нас складнощі з людьми, тобто в нас немає такої кількості зараз працівників, немає спроможності залучити таку велику кількість підрядних організацій, які б 363 будинки, уявіть собі. Це дуже велика кількість роботи. Тому ми даємо ці кошти родині, власнику цього житла, а він вже вирішує, що він буде робити, як він буде робити. Також депутати внесли зміни до міської програми відбудови житлового фонду міста, зруйнованого внаслідок російської агресії. Зокрема, перерозподілили 50 тисяч гривень, аби розробити проєкт для майбутньої реконструкції чотириповерхівки на вулиці Олександрівській, 67, яка була пошкоджена внаслідок ворожого обстрілу 29 вересня. За попередніми висновками стало нам відомо, що будинок все ж таки підлягає відновленню. І разом з тим ми отримали заяву власників цього житлового будинку щодо намірів його відновлення. Плануємо виконувати роботи з його відновлення. Поки що кошти у розмірі 50 тисяч перерозподіляються з будинку Сталеварів 16 на цей будинок для початку, так скажемо, предпроектних робіт. В подальшому ми будемо звертатися і до обласної Запорізької військової адміністрації щодо виділення нам, можливо, коштів, а можливо, допомоги у реалізації цього проєкту з його відновлення.